11:30 на годиннику. В ефірі «Поділля Центр». Випуск новин у студії. Для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. 21 службову квартиру отримали рятувальники Хмельниччини. Це третій переобладнаний для житла будинок. Знаходиться він на вулиці Гарнізоній обласного центру. На зведення триповерхівки з державного бюджету взяли 10 мільйонів гривень. Про це розповів голова Державної служби з надзвичайних ситуацій України Микола Чечоткін. За його словами, рятувальники Хмельниччини квартири почали отримувати з 2016 року. На сьогоднішній день вони отримали 58 квартир, і сьогодні ще 21 родина отримала житло. І ці питання на сьогоднішній день є одними із пріоритетних. Рівень соціального захисту наших рятувальників – це запорука того, що людина буде добросовісно виконувати свої службові обов'язки. Ми поступово рухаємося шляхом реформування, і крім житла і техніки, ми практично щорічно підвищуємо заробітну платню для рятувальників. Щороку кожна область отримує пожежну рятувальну техніку, обладнання. Сьогодні особовий склад Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій області одержали 5 пожежно-рятувальних автомобілів загальною вартістю понад 25 мільйонів гривень. Детальніше про те, як виглядає нове житло, дивіться у наступних випусках новин. Поліція кваліфікувала випадок розпилення перцевого газу в Нетішинській школі як хуліганство. Про це розповіла речник Головного управління Нацполіції області Інна Глега. За її словами, за даним фактом внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 296 Кримінального кодексу України, а саме хуліганство. Правоохоронці з'ясовують обставини події. Нагадаю, вчора в одній із шкіл Нетішина розпилили перцевий газ. Сталося на третьому поверсі. Усіх дітей евакуювали. Четверо з них звернулися до місцевої лікарні із подразненням верхніх дихальних шляхів. Платити гроші за медичні послуги доведеться тим, хто до 1 квітня не обере сімейного лікаря та не підпише з ним декларацію. Про це повідомила головний спеціаліст Департаменту охорони здоров'я Хмельницької облдержадміністрації Ольга Трач. За її словами, приписна кампанія розпочалася торік у квітні. Зараз вона на завершальному етапі. Ті люди, які не обрали свого лікаря, вони будуть безкоштовно отримувати лише невідкладну допомогу. Будь-якому закладі охорони здоров'я неважливо місце прописки, місце проживання, неважливо де. Невідкладну допомогу вони отримують безкоштовно, обов'язково. Будь-які інші послуги, які буде надавати лікар первинки, тобто лікар загальної практики, сімейний лікар, вже будуть за кошти пацієнтів. Сьогодні до 16-ї години буде відсутнє світло на деяких вулицях обласного центру. Електропостачання вимкнуть у зв'язку із проведенням ремонтних робіт. Про це повідомив начальник контакт-центру «Хмельницькобленерго» Іван Глабчастий. За його словами, світла не буде на вулицях Лісова, Підгірна, Бандери, а також на Судовому провулку. Хмельниччина недоотримала 171 мільйон гривень субвенції на компенсацію ризику населення, яке проживає на території зони спостереження Хмельницької атомної електростанції. Про це розповів міський голова Славути Василь Сидор. Борг накопився за період з 2014 по 2018 роки. За словами Василя Сидора, громада Славути мала б щороку отримувати 10 мільйонів гривень компенсації. Натомість останні 4 роки отримувала від 2,5 до 2,8 мільйонів гривень. З 1 квітня починає діяти весняно-літня заборона вилову риби. Про це повідомляє начальник управління Держрибагентства в Хмельницькій області. За його словами, любительське рибальство під час нересту дозволено виключно на визначених ділянках однією поплавковою або донною вудкою із одним гачком і спінінгом з берега. Любительська та спортивна рибалка у Хмельницькій області заборонена в усіх водосховищах, починаючи з 1 квітня до 9 червня, у всіх річках та кореневих водах – до 19 травня, у системних водоймах – до 29 червня. Це була остання інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться вже о 17:00. Побачимось!